Минулого разу мій чоловік вирішив допомогти мені з покупками. Але ж чоловіки в магазині так легко відволікаються. Спробуйте неймовірно солодшіше. Відчуйте весняний аромат. Не ціна, а мрія. Кохана, я купив 3 чудові пральні порошки. Але навіщо 3, коли є Гала, 3 в одному? Гала чудова пере, пахне свіжістю та коштує недорого. Найкращою пропозицією було покликати тебе заміж. Відмінний результат без перепла. Гала холодна сила чудово відмиє посуд, що він аж скрипить.